Францисяни і Владико, найчесніші отці, пане президенте України, пані Катерино, пане міністре Тарасюк, дозвольте вас привітати від імені всієї української громади на терені Великої Британії. Зокрема, ви знаходитеся в будинку Союзу українців Великої Британії, але ми сьогодні постаралися позапрошувати всіх представницьких осіб від всіх організацій, які на цьому терені працюють. Хотів би зразу при привітанні погратулювати вам від імені всієї української громади за те, що вчора вас нагородили премією Chatham Harris Prize за колективу. На це, що час дуже швиденько збіг, я не буду займати більше часу, як потрібно, лише попередити, що Союз українців є на грані святкування 60-річчя своєї діяльності, якраз воно припаде, коли буде Йордан в 2006 році. Адже ж, я не буду вашого дорогого часу більше займати, бо всі прийшли не слухати мене, всі прийшли послухати вас. Отже, будь ласка, до слова. Якщо я буду сидячи, це зручно для вас буде, так? Ох, ця техніка, що з нею робити. Вельми шановний Владико, сучасні отці, дорога українська громада. Завжди є великою честю за межами України зустрічатися з українцями. Зразу згадуєш історію. Історія, яка була над кожною родиною і над Україною в цілому, вона дуже складна. Тільки подивись на ті метарства, скільки нас по білому світу розсипано, з яких причин, за якою долею пішли. І беруть почуття гордості, знаєте, за подвиги, за поступки від наших дідів, прадідів, як просто з одним мішком чи двома сумками можна їхати просто за океан, без мови, без знайомих, навіть інколи часто без церкви, бо там ще не було церкви нашої, і шукати свою долю. Це могли зробити тільки сильні люди. Слабкі не їхали. Виїхали краще. А потім дивиться на долю України. Я родився на Сумщині, на сході України. І з Києва їдеш додому, приїжджаєш в Биковню. До цього часу ми рахуємо, скільки замордованих людей. Спочатку говорили, що 15 тисяч. Потім сказали 40. Потім сказали 80. Потім казали 100. Зараз дійшло до 120. Пригадую, як дуже довго там стояв великий камінь, і на тому камені була викарбована неправда, що це жертви переслідувань німецько-фашистських загарбників. Німці ніякого відношення до цієї події не мали. Це подія, яка була років на 6 раніше. Був час повного забуття. Мені Володимир Деворізький розказує, що каже, при одному з своїх заїздів до Биковнянського лісу, він бачив, як людськими черепами там футбол грали ще. Таке безпечність було. Але це історія України така. Їдеш далі, приїжджаєш Крути, де 200-300 хлопців було покладено у полі перед армією Муравйова. Їдеш далі, Батурин, де 16 тисяч знищено
і військового, і цивільного люду. Пройшло більше 300 років. І до недавнього, ви знаєте, ви б не знайшли жодного хрестика за пропавшу душу. От 16 тисяч зникло, як крізь землю провалилося. Жодної могилки, жодного знаку. Тільки кожен рік, як садять картоплю, викопують кісточки або богемки невеличкі. Викопують дитячі кісточки, мамині кісточки, там, вояків і таке інше. Я не буду продовжувати далі історію про Голодомор, який забрав 10 мільйонів. 10 мільйонів до сьогоднішнього часу немає жодного знаку, присвяченого 10 мільйонам людей. От подивіться на євреїв, що вони роблять. Голокост, який обійшовся 5-6 мільйонів єврейських націй, знає весь світ. Голодомор, який коштував 10 мільйонів, 32-33 рік, майже ніхто не знає. Майже ніхто не вірить, що це вже було. Я до чого це веду? Якби не було вас, я думаю, що багато історичної пам'яті ми б не повернули. Люди, які жили під комуністичним режимом 70 років. Втратили дуже багато тих почуттів, які відносилися до української правди, до українського життя. Як зараз наша мета – об'єднати всіх українців навколо того, щоб ми почали думати по-українськи. Щоб ми в Україні вернули те, що власне належить нашій нації. Тому в минулому році ми у Батурині, на місці, де стояв палац Івана Степановича Мазепи, звідки він керував державою, поставили 10-метровий кам'яний хрест у знак пам'яті всіх, які загинули в Батурині. Зараз відновлюємо палац Батуринський. Це український бароко, десь 1800 року не завершене будівництво. Практично він ніколи не функціонував. Зараз ми домовилися з українськими діловими колами, що, шановні колеги, якщо настав час отримати подарунок державі і нації, не дайте загинути останні резиденції, останнього гетьмана України. Щоб ця резиденція була спасена, щоб там працював український музей, щоб там, як мріяв Прокопович, щоб там був вищий навчальний заклад, щоб Батурин істинно був малою східною столицею України. Зараз працюємо над тим, як згуртуватися навколо питання українського голодомору. Є думки вшанування цього свята, вибачте, ці події, перенести з осені, як зараз у нас є, на весну, з ряду причин. Перша причина – в осені Голодомору не було. Голодомор завжди не під час прожарює, Голодомор по весні. Саме складні тижні були до того, як появиться Лобода, до того, як появляться проліски. Це саме складний час. По-друге, ми проводили вже декілька років акції по Голодомору, запали свічку, виставляли по 25 тисяч свічок, як символ того, скільки щодоби гинуло Голодомор українців. Період був холодний. Не всі навіть розуміли, чому
такому холоді ми вшановуємо День Голодомору. І з того приводу навіть, що ну, дійсно історично це не відповідає правді, то є сьогодні ініціативи, щоб цей день перенести на весну, поминальні дні, коли вся нація йде або на горбі, як у нас говорять, або на могилки, це або день до або тиждень до Пасхи, субота до Пасхи, або субота після неділя після Пасхи. Зараз ми плануємо днів через 7, через 10. Якщо ви пам'ятаєте, цей пагорб, який між Лаврою і площею Слави, площа Слави, там, де бризк цієї Слави стоїть, такий пагорб, лисий такий пагорб. Тут ми плануємо найближчі, можливо, 10-20 днів зреалізувати проєкт. Посадить калиновий гай, це буде приблизно 12 тисяч калин і буде присвячено кожному селу, яке пережило Голодомор 32-33 рік. Ми закличемо, щоб кожне село приїхало і у знак своїх пращурів посадило в Києві калину. А потім з весни там починаємо на тому схилі робити музей Голодомору підземелля. У профілі Христа, а під цим Христом на Христі буде десять мільйонів колосків, стояти одна маленька дитинка, худенька, із трьома колосками, як історія наказу Сталіна за три колоски знищувати людей. І вже у підземеллі ми хочемо зібрати всі архіви, національні, міжнародні, які б повернули пам'ять про цю жахливу історію України. Ми звернулися до всіх музеїв, і музеїв Голокосту, навіть у Нью-Йорку, щоб нам дали технічну допомогу. Як зробити хорошу концепцію виставки, як її обладнати хорошими технічними засобами. Одним словом, щоб це було достойно пам'яті наших дідів, прадідів, які полягли невинно у 32-33 роках. Думаю, до вас доходять чутки про те, що у Києві, там, де проти лаври надбравної церкви, був арсенал, такі високі стіни, ви повинні пригадувати, як виходити з лаври. Це 400 метрів, такий великий квадрат. Арсенал, який будував Іван Степанович Мазепа, десь приблизно в 1703-1705 роках. А в дворі була церква, де його мама була настоятелькою, Марія Магдалина. Так трапилося, що його місяців десь 10 назад украли цей арсенал, украли там комендатуру Києва, Пінчук, ще там один бізнесмен. Ми через суди повернули його, жаль, зараз очистили ці приміщення від різних добудов і почали роботу по створенню найбільшого в Україні мистецького арсеналу. Де мета така, щоб в одному місці ми зібрали ті речі, які дають уяву про те, що таке Україна. Проблема українських музеїв те, що 99% те, що там зберігається, ніхто ніколи не бачив. Ніхто ніколи не бачив. Починаючи від пектораль, я переконаний, що ніхто із вас не бачив, вибачте, я її не бачив. Я бачив копію, але оригінал, можливо, Борис Іванович бачив, бо
дипломатом усе дозволяється. А так, в принципі, це річ недоступне. Скіфське золото, скарби історичні. Їх мало хто бачить, тому що виставити їх, тримати охорону, це занадто дорого. Комерція там дуже слабка. Тим більше, якщо воно розрізано. От наша ідея була. Шановні українці, давайте, починаючи від кам'яної могили, є речі, які набагато древніші, ніж Стоунхендж. Набагато древніші. Які розповідають про планетарну мову, яка пішла, первинна мова, яка пішла набагато раніше від Шумерської, з території України. Але це майже нікому не відомо в світі. Майже не відомо. Ми 2 тижні назад відкрили музей кам'яної могили. Робимо окремий музей у Києві по кам'яній могилі, щоб люди, які приїжджають у Київ, щоб знали, що за 3000 років до шумерського письма, першого письма світу, на терені України вже зафіксовано було письмо, яким спілкувалися десятки народів, які ходили з Уралу, з Персії на це молитовне місце. От задача київського мистецького арсеналу якраз показати Україну у тих речах, які оригінальні для нашої держави, для нашої нації. Кам'яна могила, потім далі. Унікальна тріпільська культура, яка родилася до єгипетських пірамід за 5000 років до Риму, за 5000 років до Греції. На Україні вже вона існувала і мала унікальні матеріальні корені до цього часу. До цього часу існує музей Трипілля. І так далі Мінзен, стоянка людини льодовикового періоду із бивні мамонта, із там, його кісток і таке інше. Знаєте, для Європи це велика рідкість. Для нас це ті наглядні речі, які нас цікаво відокремлюють. І потім йдемо вже до, знаєте, наших ідентифікаційних речей. Ніяка нація більше не написала ікон, ніж українська нація. Ні, жодна. Але в нас немає музею української ікони. Ми маємо унікальну історію українського рушника. Але ми не маємо жодного музею. І всі ці рушники втрачаються, виходять з нашого історичного вжитку і таке інше. Ми хочемо це повернути. Ми хочемо зробити музей українських писань. Ми хочемо зробити у цьому ж Арсенальському музеї музей українського живопису, українського портрету. Унікальний, неповторний, який дуже відрізняє нас від європейської школи, починаючи від тих запасів українського портрету, які є в Олеському палаці, там і більше півтисячі унікальних робіт, які робили кріпаки і художники західньої українською школи. Пане Руслан, друзі, я це хочу сказати в тому контексті, що нам сьогодні, коли ми говоримо про відродження України, перш за все знайти ту пуповину, яка ще може нам зберегти нашу традицію, нашу історію, нашу спадщину і продемонструвати правильність нашої нації. Коли ми говоримо, що ми повинні почати реформу. Ну, одна є концепція, давайте ми з ковбаси почнемо. І ніхто цього не заперечує. Це не в тому плані, що це треба нехтувати, що цим треба ігнорувати. Бо є люди, які не доїдають. Є люди, які мають соромну низку пенсію чи соціальні там послуги. На це треба миттєву реакцію. Ми в цьому році видали пенсіонеру вперше рівень пенсії, який дорівнює прожитковому мінімуму. Це перше в історії України.